Україні 16 листопада відзначається День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Саме сьогодні, в 1924 році, в Харкові в ефірі прозвучала перша радіопередача. Чим живе українське телебачення сьогодні і що відбувається по той бік екрану? Дивіться в сюжеті Наталі Чинталян. Радіо, телебачення, інтернет – це оперативний засіб спілкування. Але розвиток новітніх технологій не лише пришвидшує передачу інформації, а й створює нові виклики. Вже сьогодні приходить розуміння, що побачене на екрані не завжди відповідає дійсності. Тому перевірка інформації, уникнення маніпуляцій та боротьба з відвертими фейками є важливою складовою роботи у засобах масової інформації. Журналістка Ася Хазова вважає, що на журналіста не зможуть тиснути, якщо він впевнений у собі. Коли ми приїжджаємо в якісь місця, коли нам треба дізнатися якусь інформацію, але грубо говорячи, від нас морозиться, тоді, коли ми розмовляємо вже зі спікерами, якщо нам все-таки доводиться з ними спілкуватися, дуже часто є тиск. Мається на увазі, наприклад, чи це посада якась, чи це вік, там, ну, неважливо. Але якщо спікери бачать, що ти говориш з ними на рівні, незважаючи на те, що вони тиснуть, незважаючи на те, що вони там пробують шукати якісь маніпулятивні шляхи, аби вас обійти, дуже важливо бути впевненим в собі, тримати цей внутрішній стержень. Інформація перед тим, як потрапити до глядачів, проходить декілька етапів перевірки. Випускові редактори якраз і є тими, хто визначає не лише достовірність кожної новини і несе відповідальність загалом за випуск новин, але й шукає порозуміння з кожним членом творчого колективу. Я думаю, що всі проблеми в колективі повинні вирішуватися саме в колективі. Тобто напряму між, скажімо так, сторонами, які між собою щось там мають, якісь мають питання одне до одного. І, звичайно, телебачення – це картинка на екрані, яка забирає, як кажуть фахівці, 80% уваги глядача. Людина, яка називає себе майстром, профі, от просто мега-супер-класний оператор, це людина, яка просто перестає розвиватися. Це моя особиста думка. Я ніколи не називаю себе 100% майстром. Я не скажу, що в мене поганий рівень зйомки, я не скажу, що в мене мало досвіду, але я знаю, що якщо я буду говорити про те, що я майстер своєї справи, я просто залишусь на цьому рівні зйомки. Також щодня глядачів телеканалу «Правда тут» очікують на каву у ранковій програмі «Правда тут лайв», де ведучі Ангеліна та Олесь діляться не лише цікавою та пізнавальною інформацією, але й бадьорим настроєм. В будь-якому випадку завжди потрібно якийсь певний процес задіювати, координувати, ставити людей на своє місце, задавати їм запитання, зробити, щоб їм було комфортно, розслабити людей. І це все робить ведучий. Професії люблю із-за того, що тут комфортно. Ну, мені комфортно, прикольно це все відчувати, інколи переживати. Ну і наостанок, я та телеканал «Правда тут» бажаємо усім своїм колегам креативності, сміливості і надійних джерел інформації. Ну і, звісно ж, не забудьте подякувати своєму оператору за його неймовірну працю і оперативність. Ірин, не сиди, дай тобі подякую. Наталія Чинталян, Ірина Гойнік, Аніта Попеленко, «Правда тут лайв».